Ну, я знову вибачаюсь, бо я тільки з потягу. Тому зараз весна почалась так. А сьогодні застосовується диференціальний криптоаналіз до ARX криптопримітивів. Ось. Ну, спочатку будемо розглядати диференціали відносно операції XOR, класичні диференціали, є. І що ми бачимо? Що з трьох операцій, які у нас є, тобто з XOR, з модульного додавання та з циклічного SUU, лише модульне додавання є якоюсь нелінійною операцією з XOR-ом. Бо XOR з XOR-ом є лінійна операція, циклічний SUU з XOR-ом є лінійна операція. Відповідно, нам потрібно досліджувати ймовірності проходження диференціалів через операцію XOR. Ну, ми їх так і позначимо. XDP – це XOR Differential Probability. Операції додавання. Операція додавання – це функція від двох аргументів, тому, відповідно, в нас диференціали будуть складатись з трьох векторів. Ось. Ну, і це буде ймовірність того, що ви подасте на вхід два аргументи із масками альфа та бета, а на виході одержите результат, який відрізняється за маскою Г. Ну, ось, що те саме. У нас є ймовірність дискретні. То буде середня сума за усіма іксами та ігреками, індикатором оцього саме. Довгий час вважалось, що обчислювати такі ймовірності можна лише перебором. Ну, тобто, безпосередньо перебирати усі X та Y, обчислювати значення цієї суми. Ось. Але у 2001 році Хелгер Ліпма з Фінляндії та Шихома Ріай з Японії опублікували спільну статтю, де вони показали, що насправді, значення таких ймовірностей можна виводити аналітично, тобто безпосередньо із значень бітів векторів альфа, бета та га. І швидкість такого обчислення, відповідно, ну, падає до миттєвої, так? Ну, вона там буде полінометна від довжини цих векторів. Ось. Більш того, вони показали, як можна з цих аналітичних формул виводити, скажімо, диференціали з максимальною ймовірністю. Тобто для заданих альфа та бета підбирати такі гами, щоб ця ймовірність була максимальна, і таке інше. Ну ось ми всю цю лекцію, мабуть, половину наступної присвятимо дослідженню цих результатів. Так, що нам потрібно? Необхідні додаткові позначення. Функція EQ перевіряє рівність бітів X, Y та Z. Обчислюється як так, щось не так пишу. Так, в якому сенсі? Якщо ми це дорівнює, ну, якось є, так, то є і дорівнює одиниці. В якому випадку? Дійсно, якщо x та y дорівнюють один одному, то відповідно не x плюс y – це одиниця. Якщо x та z дорівнюють один одному, то не x та z плюс z дорівнює одиниці.
Відповідно, добуток дорівнює одиниці. Ось. Тобто ми маємо тут вектор, в якому стоять нулики та одинички. Одинички стоять там, де всі ці три біта дорівнюють один одному, а нулики там, де не дорівнюють. Хоч десь. Да? Далі. Керрі в XY – це вектор бітів переносу, який виникає при додаванні X та Y, ну, за модульним додаванням. Так? Ми цей вектор можемо визначити ось таким чином. Тобто, якщо в нас є вектор бітів переносу, то ми можемо від звичайного додавання перейти до XOR. Ну, тому що, пам'ятаєте, минулого разу ми казали, так? Додавання двох бітів, якщо ми обмежуємося лише цим бітом, це просто XOR. Бо відрізняється від додавання лише тим, що може перейти в наступний біт за бітом переносу. Так? Якщо в нас є точний вектор, що саме переходить в наступні біти, то ми замість додавання можемо просто записати, що це буде X, XOR, Y, XOR, відповідний біт переносу. Да? Ось. Але цей вектор, його можна описати рекурентним співвідношенням. Ну, скажімо, ми позначимо його C. А, це що ж таке? Вибачте. Вони обмежують мою свободу пересування. Так. І що можна сказати про вектор C? Чому дорівнює нульовий біт вектору C? Саме останнє. X, XOR, Y. І ще XOR C. Ну, який біт переносу в самому останньому розряді? Ніякий. Ніякий. То бачимо, що це 0 дорівнює нулю. Завжди. Для будь-яких векторів X та Y. Ну, тому що насправді в цій сумі вони двічі повторюють останній біт, так? А ось всі наступні біти обчислюються коли? У вас є, ну, фактично що? Ось X це буде xn-1, xn-2, xi, x1, x0. Так, то додаєте до нього Y. А зверху над цим є ще вектор бітів переносу, так? І ось тут це нуль, який завжди дорівнює нулю, тому що в останньому розряді нема жодного переносу з попереднього розряду. Ось. А далі ми дивимось. Ось у нас сума цих трьох бітів, яку ми замінюємо XOR-ом, насправді, щоб одержати ось цей результат. А як ми обчислюємо біт переносу? Коли він виникає? Ну, тоді, коли в нас тут серед цих трьох бітів щонайменше дві одинички. Тобто, якщо їх сума буде, ну, звичайна арифметична сума, 2 або 3. Ну, цю умову дуже легко записати в вигляді булевої функції від цих трьох бітів. Це буде просто x, y, y, коли ці два біти дорівнюють одиничці. Або коли ці два біти дорівнюють одиничці, або коли ці два біти дорівнюють одиничці. І окремий випадок, коли всі три біти дорівнюють одиничці, ми маємо 1 плюс 1 плюс 1, це знов таки 1. Да? Ось, і звідси, власне, випливає, що модульне додавання, чим більша довжина векторів, тим складнішим стає відносно XOR-у. Тому що у вас кожен наступний біт переносу є квадратичною функцією від попереднього. Ну, від... неправду сказав. Є квадратичною функцією від бітів x, y та попереднього біту. Ось. Тобто у вас нульовий біт – це константа. Перший біт переносу буде лінійною функцією. А, ні, квадратичною функцією, так. Другий біт переносу буде кубічною функцією, третій – функцією четвертого степені. Так, поки не дійдемо до останнього біту, це n-1, і буде функція n-того степеня від усіх цих бітів, що тут є. Да? Ну і саме тому, власне, RxCrypto Primitive і побудували.
Бо це проста, ефективна, але дуже складна відносно XOR аналітична функція. Ось. Проста за реалізацію, складна за форму. Так. Да. Записали? Добре. Ну, відповідно, що тепер можемо зробити з цим виразом? Можемо позбавитись модульних додавань, ввівши вектори бітів переносу. Це буде неймовірність. Значить, x ксор альфа, ксор y, ксор бета, ксор вектор бітів переносу при додаванні оцих двох. Значить, і він повинен вирівнювати xor, y, xor вектор бітів переносу оцих двох значень. Ну і плюс бітів. Ось, і що ми бачимо, що x та y дивовижним чином зникають. І залишається лише альфа, бета та біти переносу. Так, давайте введемо позначення. Це ми будемо позначати це, як раніше, так? А ось це будемо позначати на C', скажімо. Або це є, ну, C', давайте. Ось. І тоді маємо, що це буде відповідність того, що C плюс C' дорівнює альфа плюс бета плюс гамма. Ось. Ну і фактично що? Фактично ми позбулись невідомих нам алгебричних операцій, ми все звели до аналізу певних булевих функцій від бітів. Да. Так, що тепер кажуть нам від мого MVI? Сказали, сказали, написали. Так. А ось цей вектор. Давайте позначимо як дельта С. Ну дивіться, для того, щоб обчислити цю імовірність, у вас альфа, бета і гамма – це фіксовані вектори, ви знаєте, чому вони дорівнюють, ви можете обчислити цю суму. Фактично, нам потрібно дослідити поведінку цього вектора. Так. Ось. Це вектор, що відповідає конкретно сумі двох векторів бітів переносу. І з урахування знов-таки бітів альфа та бета. Ось. Ну, давайте досліджувати. Лема. Так, я все це витрав, так? Записано. Тут в результатах Ліпма і Моряю головне це продертись скрізь усі як це, дрібні нюанси, які виникають. Насправді ідея там проста, але ну, я так думаю, що до них цього ніхто не зробив, тому що треба було розписати умовно там, 18 випадків, і ніхто не бажав цього робити. А вони це зробили. Вони ще показали, що там випадків менше. Отже, лево. Нас ймовірність того, що і плюс перший бит переносу, ну, різниці переносу, дорівнює одиниці за умови, що альфа і плюс бета і плюс і бит цієї різниці дорівнює певному числу й, обчислюється як? Як? Ось так. Це буде 0, якщо є дорівнює 0, це буде 1/2, якщо є дорівнює 1 або 2, і це буде 1, якщо є дорівнює 3. І це справедливо для всіх бітів переносу.
Ну, бачимо, тут сума трьох бітів. Так. Вона приймає кожен бит значення 0 або 1. Відповідно, їх сума від 0 до 3. І фактично ця лама, вона, ну, певним чином... Та що ж таке? Ця лама, вона просто переформулює властивість бітів переносу, яку ми формулювали, так? В інших термінах. Ось. Так, ну доводимо. Давайте доводимо. Так, доводимо. Нам потрібно просто записати, що таке вектор дельти, ну, іти біт дельти. Ось, за визначенням бітів переносу, ну, за тими рекурсивними формулами, які в нас були. Ми бачимо, що це буде цей плюс цей штрих, відповідно, вибачте, і плюс один, і плюс один. Ось, а кожен з них записується за своєю рекурентною формулою, і буде відповідно x, i, y, i, xor, x, i, c, i, xor, Y, C, I. XOR. Цей штрихований вектор відповідає додаванню XOR A та YXOR B. Відповідно, тут буде X, XOR, альфа, I на Y, XOR, B та I. XOR. X, XOR, альфа, I на C, I штриховане. XOR. Y, XOR, B та I на це штриховане. Тобто я просто записав обидва біти обох векторів переносу, згідно їх визначив. Да? Так от, якщо подивитись на цю формулу, помедитувати, то побачимо, що вона симетрична, але не відносно аргументів, а відносно пар аргументів. Я навіть ці пари назву. Що це значить? Що якщо ви зміните позначення, так, і x і альфа поміняєте на y і бета, і навпаки синхронно, так, то ця формула залишиться такою, якою була. Ось. І відповідно нам не потрібно розглядати ось тут всі можливі випадки, коли ці біти чомусь там дорівнюють, а можна обмежитись лише чотирма випадками. У нас це значення буде лише залежати від суми бітів ну, оцих трьох. Погано вибрав. Чому погано вибрав? Бо ми ймовірність через ці біти вважаємо, а альфа-бет у нас фіксовані, то можемо їх використовувати. Ось. Ну і ці чотири випадки треба просто перебрати. І перевірити, чи виконується ось це співвідношення, чи не виконується. І, насправді можете перебрати всі, скільки? До 64 випадки. Ось. Ну, одержите те саме. Я, здається, перевіряв колись. Нехай ця сума дорівнює нулю. То що можна сказати про всі ці три біти? Я не чую.
Чи модель рівнюють альфа і, бета і, то дельта це і? Якщо вони приймають значення від 0 до 1, то їх сума дорівнює 0. Це вони всі 0. Так? І дивимося, що перетворюється ось це співвідношення. Просто підставляємо, що маємо тут 0. Так? А ймовірність того, що ось це дельта плюс і дорівнює 1. Ну, я напишу, що це умовна ймовірність, ну, ми розглядаємо саме такий випадок. Так? Це буде ймовірність. Підставляємо. Значить, бачимо, що тут x і y залишається. Якщо дельта це і дорівнює 0, це означає, що c і c штрих однакові. Так? Тому замість c штрих завжди буду писати c просто. Значить, тут бачимо, що x і це і, y і це і. Тут альфа 0, бета 0, тому x і, y і. Альфа 0, значить, x і це і. І тут y і це і. Це все дорівнює, ну, о, вибачте, одиниці, так? Але Це скорочується. Бачимо, що це буде ймовірність того, що 0 дорівнює 1. Чому дорівнює ця ймовірність? 0. Нам? Дайте мені там якусь реакцію, я не знаю. Це ще не складно, складно буде потім. Записали? Тобто ще раз, просто взяли значення цих бітів, підставили, подивили, що вижало. Виконується це співвідношення в цьому випадку? Сума дорівнює 0, ймовірність дорівнює 0. Виконується. Добре. Якщо воно дорівнює одиниці, то один з цих бітів дорівнює одиниці, а всі інші дорівнюють нулю. Ну, нехай у нас альфа дорівнює одиниці, а всі інші дорівнюють нулю, так? Тобто альфа одиниці, бета нуль, цей і це штрих дорівнюють до нуля, так? Значить, знову дивимося, що це перетворюється. Це буде x, y. Це буде x, y, c, i. Це буде y, y, c, i. Це буде x плюс альфа, альфа дорівнює одиниці, бета 0, то буде x, y, y, со, y, i. Бо x плюс 1, ну, розкрили дужки одразу, так? Далі. Альфа дорівнює одиниці, то буде x плюс 1 помножити на c. Ну, штриховане замінюємо на не штриховане, то буде x, y, c, i плюс x, y. І тут бета дорівнює 0, це штрих дорівнює c. То буде просто y, y, c, i. Дивимось. Скоротилось. І що в нас залишається? Це просто x плюс y. Якщо ви розглянете два інших випадки, що там щось дорівнює одиничці, а щось дорівнює нулю, ну, одержите це саме значення. Так. Відповідно, ймовірність того, що
дельта – це плюс 1 мільйони одиниці. В цьому випадку, знову таки, це умовно, але мені влад це писало. Ось, це буде ймовірність того, що x і y і дельта одиниці. X та y – це два незалежні вектори. Ти їх біти також ведуть себе незалежно одне від одного. Яка це ймовірність? На друга звісно. В двох випадках з чотирьох воно буде одиниця, в двох випадках воно буде нуль. Ось. Ну і інші два випадки, будь ласка, розгляньте самі. Ось. Щоб просто закріпити. Воно мені не подобається. То літає, то ти літає. Так, ням. Так, лево довели. Імовірності такого специфічного переносу встановили. Що нам далі каже від Майя Маріая? Так. Значить, дивіться. Я, мабуть, так, я все, мабуть, витрав. Бо в мене написано ось тут, а у вас у конспектах. Перевіряємо. Ось таке співвідношення, так? Ось ми обчислюємо, з якою ймовірністю взагалі може виникнути така ситуація. Ось, значить, що ми маємо? Для нульового біту і вектор c, і вектор c', нульовий біт мають нулями. Тобі різниці їх буде мати нульовий біт нуле. Тому тут обов'язково повинна виникнути ось така ситуація. Якщо це співвідношення не виконується, ця рівність також не виконується. Да? Тепер, якщо і більше або дорівнює одиничці, що ми писали? Ой, як складно. Значить, тут ми маємо, що ймовірність, що дельта А – це і дорівнює одиниці, за умови, що альфа і мінус перше плюс бета і мінус перше плюс. Значить, тут повинна стояти дельта С і мінус перша. Але я знову користуюсь цією рівністю. Я намагаюся обчислити цю імовірність індуктивно, так? Тобто імовірність ось такої події. Я починаю перевіряти з нульового біта. Якщо все виконується, то я переходжу до першого біта. А для першого біта ось ця рівність вже буде справедливою. Так. Потім, якщо ця рівність також виконується, тут буде не нульова імовірність, то я переходжу до наступного біта. І для нього це співвідношення вже буде виконуватися. Ну і так, поки в мене на кожному біті всі ймовірності будуть не нульовими. Ось. Відповідно, щоб повністю визначити ймовірність ось цієї події, потрібно тут для кожного біту встановити, коли він буде створювати неможливу ситуацію. Тобто ми задаємо ітеми біті, виникає ймовірність, яка дорівнює нулю. А для всіх інших ситуацій просто перемножити всі ймовірності по кожному біту. Так, ну і що ми бачимо? Нам пропонується
дослідити ось цей вираз при усіх можливих значеннях бітів альфа, бета і гамма. Це логічно, бо ми позбавилися цієї дельта С в цьому випадку. Ось. Значить, що ми бачимо? Нехай ці біти різні. Тобто одне з них обов'язково 0, одне з них обов'язково одиниця. Так? А тут що буде? Так, я щось не так пишу. А ні, я так пишу. А, значить, маємо, тут буде ймовірність x ікер того, що дельта c ікер в лінії одиниці. А тут буде 1 плюс 1 ікер гамма ікер. Рівня якомусь ікер. Так. А, так, звідки це взялось? Всім зрозуміло. Ну, біти різні, одні з них 0, одна одиниця, так? Тому тут буде одиниця сума цих двох бітів, і ксор цих двох бітів також буде одиниця. Ось. Один ксор гамма я завжди можу представити як арифметичний вираз. Це буде 1 мінус гамма, власне. То якщо гамма дорівнює 0, то це і це одиниця. Якщо гамма дорівнює одиниці, то і це 0. Так? Відповідно, це буде імовірність того, що дельта це буде рівня одиниці, за умови, що 2 мінус 2 на 3 рівнює 1. Ну, а які значення може приймати вираз 2 мінус гамма і? Або двійка, або одиничка. Сьогодні? Якщо це або двійка, або одиничка, ну це можливі значення йод, то згідно лемми і в тому випадку тут буде ймовірність одна друга. Згодні? І ми бачимо, що якщо в нас оці два біти різні, то на ітому біті, на наступному, в нас не може виникнути неможливої ситуації. Така ситуація можлива із ймовірністю одна друга. Відповідна ситуація, коли дельта С дорівнює нулю, також можлива з ймовірністю одна друга. Ня? Пишемо. Ставити. Ось. І бачимо, що у нас буде там імовірність дельта С і дорівнює одиниця. Тут буде 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс гамма. Так. Логічно, що гамма і мінус 1 дорівнює значенню J. А ось ця імовірність вже не завжди буде не нульовою. А власне, коли гамма дорівнює 0, то J також повинна приймати лише значення 0, і відповідно вся ця ймовірність дорівнює 0, згідно лемми. То якщо гамма і мінус 1 дорівнює 0, то маємо, що ймовірність дорівнює 0. Якщо гамма і мінус 1 дорівнює 1, то тут буде J дорівнює 1. Відповідно, ймовірність буде знову мати. Ня? Так. Так, в третьому випадку там все те саме розглядається.
Але там трошки інакша ситуація. Мабуть, треба розглядати все ж. Так, записали? Не. Ну, але запам'ятайте так, що тут неможлива ситуація, коли альфа, бета і гамма одночасно дорівнюють нулю. Так. Якщо вони одночасно не дорівнюють нулю, то все можливо. Так, третій випадок. Тут я жалкую, що лекція не 215. Там величезна дошка, все можна тримати. Якщо це одиниця, ну знов таки підставляємо, що бачимо, що тут буде імовірність. Дельта це і дорівнює одиниці, а тут буде 1 плюс 1 плюс, а тут буде 1 ксор 1 це 0, і залишається лише гамма і, яке дорівнює певному і. Ось, ну 2 плюс гамма і приймає які значення? Або 0, або 1. Так? Ось. І що ми маємо? Що, гамма, яка дорівнює одиничці, ймовірність буде дорівнювати одиничці. При гамма, яка дорівнює нулю, ймовірність дорівнює 1 друга. Тобто в цьому випадку можливо і те значення. Але, і звісно, ймовірність. Звідки я роблю такий висновок? Так, давайте дивитись, бо я щось переплутав. А, так, зрозуміло. Значить, дивіться, коли альфа і бета не дорівнюють один одному, в нас все можливо. Коли вони дорівнюють один одному і дорівнюють нулю, і гамма і те також при цьому дорівнює нулю, то також все воно можливо. Але коли вони дорівнюють один одному і дорівнюють одиничці, то в нас неможливої ситуації не виникає. Звідси маємо, що неможлива ситуація, одночасно альфа і мінус перша дорівнює бета і мінус перша дорівнює гамма і мінус перша. Так? Тобто, якщо в нас оці два біти не дорівнюють, все можливо. Якщо вони не дорівнюють гамі, то дивимось випадок 3, ось не дорівнює, і дивимось випадок 2, там також, якщо не дорівнює, все було можливо. Значить, лише тоді, коли вони дорівнюють один одному, у нас все добре. Але при цьому треба якось відрізнити випадок, коли вони дорівнюють нулю і коли вони дорівнюють одиниці. Бо коли вони дорівнюють одиниці, в нас також ситуація можлива. Так, що в мене тут стверджується? Що альфа мінус перша, це бета мінус перша, це мінус перша. А, ой, стоп. Альфа іте, бета іте, гамма іте дорівнює гамма і мінус перша. А, значить, ось це дельта це і, це саме, яку ймовірність ми перевіряємо. Ось. І це ми розглядаємо випадок номер 2, насправді. Так, що у нас випадку номер 3?
у випадку номер 3, якщо альфа, бета і гамма дорівнюють одиниці, ми розглядаємо дельта це і дорівнює одиниці і маємо імовірність 1. Відповідно, коли дельта це і дорівнює 0, маємо імовірність 0. Так? І ця ситуація також є неможлива. У випадку номер 2, якщо у нас альфа, бета і гамма дорівнювало 0, дельта це і дорівнювало 0, значить, дельта це і, яке дорівнює одиниці, при гамма і дорівнює 0. Так, це також неможлива ситуація. Так, я зрозумів, а ви? Ну, ще раз, у нас насправді розписано лише дві неможливі ситуації. У випадку 2 вона була явно написана, так? У вас дельта це і не може дорівнювати одиниці, коли всі три біти альфа і мінус перша, бета і мінус перша, гамма і мінус перша дорівнюють 0. Ось, а тут неявно розписано. Тобто з цього осього, з першої рівності, випливає, що при гамма і мінус першому, яке дорівнює 0, а, вибачте, одиниця, ймовірність того, що дельта c дорівнює 0, це 0. Тому що в цьому випадку ймовірність того, що дельта c дорівнює одиниці, дорівнює одиниці. І ти не для нуля, потім до. Ось. І все, ось ці дві неможливі ситуації, їх всього дві. На вісім випадків всього дві неможливі ситуації. Ось. Ну, вони називаються, власне, ось цими двома умовами. Там обов'язково всі ці три біти повинні бути дорівнювати один одному. І, але в цих двох ситуаціях є ще дві підситуації. І ми обираємо окремо з них. Ось такої умови. Ня? Зафіксували? Добре. Давайте сформулюємо теорему. Послідовних умов. Для довільних n-бітових векторів у нас виконується таке співвідношення. Ймовірність проходження ксорівського диференціалу через додавання не буде дорівнювати нулю. Тоді і тільки тоді, коли вектор сунутих нециклічно на один біт в старші розряди за n даний із вектором альфа, ксор, бета, ксор, гамма, ксор, гамма сунуте у старші розряди повинен дорівнювати нульовому вектору. Тобто, якщо цей вектор має хоча б один біт, який не дорівнює нулю, то xdp автоматично стає нульовим. Друга. О, так. Теж треба. Якщо це наше xdp не дорівнює нулю, то ми точно знаємо, чому воно насправді дорівнює.
степені мінус вага. Ой, так. Це вектор заперечення, так? Тобто ми змінили кожен біт вектору EQ на протилежне значення. Ось. Насправді ми цю теорему вже довели. Значить, подивіться, чому дорівнює іти біт цього вектора? А яка довжина EQ? А яка довжина EQ? N біт. Ну, у вас альфа зсунути на одну позицію, так? Це просто старший біт відкинули, в кінець дописали 0, так? Ось. І це буде просто, ну там, вираз від трьох енбітних векторів. Давай. Якось позначимо. Іти біт вектору t. Значить, це буде іти біт вектору Е, а тут буде альфа І, сорт бета І, сорт гамма І, сорт гамма І мінус 1. От ось цей перехід. Ням? Значить, у нас є і дорівнює одиниці, тоді та тільки тоді, коли в нас альфа і мінус перша, дорівнює бета і мінус перша, дорівнює гамма і мінус перша. Тобто, якщо я зсуваю все у старші розряди, то на діту позиції заходять і мінус перші біти. Так. Відповідно, якщо в нас є і дорівнює одиниці, це саме та ситуація, коли в нас виконується рівність цих трьох бітів. І це одна з двох необхідних умов для неможливої ситуації. Так? Ось. Далі. Друга умова, коли ось ця сума не повинна дорівнювати ось цьому біту. Але якщо вони різні, то тоді оцей XOR також дорівнює одиниці. Згодні? Тобто ось цей страшенний вектор, він просто описує в арифметичному вигляді оці дві умови, які накладаються на неможливу ситуацію. Якщо хоча б в одному біті виникла неможлива ситуація, то оцей біт ТІ автоматично буде одиничкою. Бо ось це буде одиничкою і ось це буде одиничкою. Ням? Ну і таким чином ми перевіряємо, нуль це чи нуль. Якщо оцей вектор дорівнює нулю, значить в усіх бітах ситуації можливі. І треба просто вичислювати імовірності. Ням? Добре. Тепер як ми обчислюємо ці імовірності? Відкрити усі три випадки. Коли в нас там була імовірність, яка дорівнює не нулю. Там було 4 випадки із однією другою і один випадок з одиницею. Так? Випадки з однією другою були коли? Коли у вас біт альфа не дорівнював біту бета, так? Коли у вас альфа дорівнювало бету, але при цьому не дорівнювало гамі. І випадок, коли у вас імовірність дорівнювала одиниці, це коли всі ці три біти дорівнювали один одному і дорівнювали одиниці. Ням? Тому, якщо імовірність множити на один, нічого не змінюється. Тобто важливі лише ті випадки, коли у вас імовірність дорівнює одна друга. А це всі випадки, коли у вас оці три біти десь не дорівнюють один одному. То я беру вектор EQ. Він нам повертає одиничкою, що ці три біти дорівнюють один одному. І інвертую його. І рахую, скільки одиничок вийшло в тому, що залишилось. Кожна одиничка — це один біт, в якому ці три біти не дорівнюють один одному. Ну і відповідно, два в степені мінус. Тобто одна друга в степені такої кількості. Ням? Ось. Тобто
ну, страшна на вид теорема, яка доводиться просто скрупульозним розгляданням кожної можливої ситуації, яка там виникає. Ось так. Ням? Так, добре, мабуть, давайте зараз трохи перерви зробимо.